днями пробув черговий гуманітарний вантаж, цього разу з Польщі. Це речі особистої гігієни, підгузки та ліки. Доставили допомогу працівники ТОВ «Завод Смілянська Хлодня». Хочеться щиро подякувати нашим волонтерам. Це пані Олена Кисла і Сергій Соколов, це працівник Хлодні і директор. Це люди, які люб'язно допомагають і згодилися допомогти перевезти гуманітарний вантаж із Польщі. А там люди зібрали і віддали його. Це тільки початок, це тільки перша, скажімо так, гуманітарна допомога. Потреба була взагалі виробнича, але зателефонували і запропонували допомогу. За що ми щиро вдячні, і ця підтримка, це наша згуртована робота всіх разом. Якщо ми такі будемо надалі, такі всі об'єднані, такі всі поруч, я думаю, що однозначно це підбадьорить дух і наших Збройних сил, і людей, ті, що потребують зараз допомогу. Зараз ми отримали тут і речі особистої гігієни, і підгузки, і медикаменти. За цим звертаються до всіх громад району, до міста Сміли особливо, оскільки велика кількість населення. Ті жінки, чоловіки, яких пішли захищати нашу країну. От, і таким людям ми будемо зараз допомагати цим вантажем. Завод «Смілянська Хлодня» активно долучається до багатьох проєктів, які реалізуються у місті Сміла та загалом у Черкаському районі, зазначають представники влади. Наразі дякують підприємству за волонтерську роботу. Хочеться подякувати, перш за все, нашому підприємству, яке знаходиться на території міста, це «Смілянська Хлодня». Ми щиро вдячні за те, що вони в нас є. Перш за все, сьогодні за надану гуманітарну допомогу, яку вони транспортували з країни Польща. Далі ця гуманітарна допомога направиться далі в необхідні регіони, які потребують того, зокрема, це Харківська область, я сьогодні озвучував, і сторона Маріуполя. Ми дуже багатьом допомагаємо містам, тому ця гуманітарна допомога знайде свого власника обов'язково. І крім того, хотів би подякувати пані Олені за те, що у нас є таке підприємство, яке долучається до багатьох проєктів, зокрема в місті, в Черкаському районі. Я всі проєкти сьогодні в воєнний час не можу їх озвучувати, але дякуємо, що вони є, вони завжди допомагають. Це дійсно підприємство, яке ще в 2014-2015 році переїхало до нас з підконтрольованих територій, сьогодні працює на Смілянщині, тому щира подяка таким людям, щира подяка всім взагалі підприємцям і громаді міста, яка долучається до збору гуманітарної допомоги, до привезення гуманітарної допомоги. Сьогодні ми отримали з Польщі, вчора отримали з Німеччини гуманітарну допомогу, на днях отримували з Франції гуманітарну допомогу. Ми обов'язково її відсортуємо, перевантажимо і відправимо далі в ті міста, які більше потребують, ніж місто Сміла. Органи влади також всебічно сприяють діяльності підприємства, зокрема щодо організації виїзду працівників за кордон у зв'язку з отриманням гуманітарної допомоги та для вирішення виробничих питань. В умовах воєнного часу це питання є досить актуальним. Черкаська РВА за сприяння обласної військової адміністрації допомагає в питанні оформлення відповідного пакету документів. Таким чином, в термін не більше 10 календарних днів чоловіки призовного віку можуть перебувати в іншій державі з метою вирішення виробничих питань або отримання гуманітарного вантажу. Хотіла поблагодарить наших бизнес-партнеров Республики Польша, которые организовали этот транш гуманитарной допомоги, та своим співробітникам, які перевезли особисто до міста Сміла. І дякую громаді, дякую голові за співпрацю. Дуже вдячні небайдужим полякам за їх добру справу. Гуманітарна допомога буде направлена у регіони, які цього потребують, а саме до Харківської та Донецької областей.